В обласному гуманітарному штабі запрацювали гарячі лінії для військовослужбовців та переселенців. Про це його керівники повідомили під час презентації кол-центру «Ми на зв'язку». Гаряча лінія для переселенців працює з 18 березня. За цей час поступило понад 4 тисячі дзвінків. Більше всього звертається з гуманітарною допомогою. Багато питань по документів, оскільки ми знаємо, що зараз база наших бази не працюють, і люди звертаються до нас, коли це запрацює, де можна подати документи і так далі. Крім того, багато звернень зараз пішло від вимушено переселених осіб по соціальним виплатам, як зареєструватися як переселенець. Оце основні такі питання. Чиновники кажуть, що кол-центр вкрай потрібен у цей складний час, оскільки багато людей просто не розуміють, що робити у тій чи іншій ситуації, до кого звертатися і як отримати інформацію. Щоденно працівники центру приймають близько сотні дзвінків. Більшість з Одеси – 57%, 36% – з області та ще 7% – з інших регіонів. Завдання кол-центру – надати перевірену інформацію, переадресувати на безпосереднього виконавця, якщо це стосується там питань допомоги або оформлення документів, або соціальних виплат, або прийняти інформацію, обробити, якщо це стосується якихось зауважень щодо діяльності органів. Наприклад, багато дзвінків поступало щодо вивозу сміття чи по бродячим тваринам, яких з'явилось більше в місті. Окрема гаряча лінія для військовослужбовців запрацювала з 21 квітня. Звернень на неї поки що надходить небагато. Власне тому представники гумштабу і вирішили провести презентацію кол-центру. Ті звернення, які надходили, вони стосувалися соціальних виплат. Відповідно, кожен військовослужбовець, він обирає категорію, по яким можна звернутися. Це щодо харчування, гігієни, забезпечення одягом, амуніцією, зброєю, виплатам. І сам військовослужбовець обирає, чи буде це анонімно, чи він залишає свій контактний телефон для зворотнього зв'язку. Після цього ми цю інформацію передаємо для аналізу командування і очікуємо якоїсь реакції від них. Телефони гарячих ліній ви бачите на своїх екранах. Костянтин Гречаний, Володимир Івжич, телеканал «Репортер».